Добрий вечір. Я буду з вами розмовляти українською мовою. Всі подумали, що я щось погане сказав, але я сказав «вечір добрий», чи як по-польськи. Ви розумієте, правильно? Так. Що я розмовляю. Це чудово. Мені так набагато краще. Ми дуже раді, неймовірно раді, що ми знову знаходимося у вашому чудовому і прекрасному місті. І це не мається на увазі, що це місто просто. Це мається на увазі, це чудове місце. І ми раді, що ми тут знову, вдруге вже. І що наше життя, наші подорожі завели нас сюди. Ми будемо раді для вас пограти нашу музику, наші пісні. І почнемо з пісні, яка має назву «Лети над небом».